Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Простір свободи» на телеканалі D1. Усіх із Днем Державного Прапора України і з прийдешнім Днем Незалежності. І сьогодні ми поговоримо про пов'язані з цим теми, зокрема і про історію нашого краю, а також відповім, дамо відповідь на питання про Кубань. Кубань – це Україна. Бачите, я одразу спойлернув. Але ми проведемо цікаві історичні паралелі. А з ким це не зробити, як не з нашим відомим краєзнавцем, журналістом, письменником, дослідником Миколою Чебаном. Ми радий бачити вас, Миколу Петровичу. І святом. Дякую, взаємно. Микола Петровичу, от з попереднім автором, до речі, можна сказати, вашим колегою, ну зараз військовим Ігорем Кочергіним, ми говорили про те, що от, ну, колись десь давно у попередньому житті були у нас, можливо, такі свята, які особисто були якісь значущі, там, день народження, Новий рік, ще щось таке. А от зараз мені здається, що нема у нас більшого свята, ніж День Незалежності, День Конституції, День Прапора, День Захисників і Захисниць, а все інше – це настільки на другому і на третьому плані, що, можливо, колись ми повернемось до такого життя. Але я з вами абсолютно згоден, я теж про це думав. Мабуть, так і є. Ви праві. Микола Петровичу, а скільки... Я, по-перше, мені приємно бачити в нашій студії людину, яка є у Вікіпедії. От, я почав рахувати ваші книжки на другому десятці, на третьому десятці я збився. От, мені здається, у вас безліч книжок. От просто можна бібліотеку скомплектувати із ваших видань. Ну, грубо кажучи, їх понад 40. Ми із вашою новою книжкою про Миколу Богославського «Бандурний батько». Ну і, до речі, ну про Кубань трошки далі. А що це за людина, про якого от ви написали таку в розкішному просто виданні книжку? Микола Богославський – незаслужено забута постать. Це наш земляк, один з будителів українських. Те, чим він займався, надзвичайно актуальне сьогодні. Воно пройшло перевірку часом. Простий залізничний службовець тут на Катерининській залізниці. Він починав в аматорських колективах з українськими виставами. А потім, коли тут виникає просвіта, Микола Олексійович Богославський став одним із засновників. Він увійшов до першого складу разом з Яворницьким, з Сергієм Липківським, з Василем Бідновим і іншими просвітниками. Людина, яка багато зробила для ідеї української книгарні в цьому зросійщеному місті. Все починалося зі скромного рундука книжкового, це була його ідея, який потім переріс в 1913 році в повноцінну книгарню. Він же був надзвичайно активним розповсюджувачем газети «Рада». Як визнає видавець «Ради» Євген Чекаленко, такого рекордсмена не було. Він дав 200 передплатників. Газета, яка мала десь 3 тисячі передплатників, звичайно, в неї влилося досить істотна кількість. Потім він був автором ідеї видання в нашому місті просвітянського часопису «Дніпрові хвилі», який виходив 3 роки. Переїхавши в 12-му році до Катеринодара, родина тут залишалась, а він працював на будівництві Кубанської залізниці, він у Катеринодарі створює 2 кобзарські школи для українських козачат, для пробудження їхньої національної самосвідомості. Він їм купує книжки Аркаса, Шевченка, нашого земляка Кащенка, купує бандури. І тому його кубанці назвали бандурним батьком. Серед його вихованців досить назвати ім'я Михайла Теліги, чоловіка Олени Теліги, який разом з нею, по-перше, зробив з нею українку, а по-друге, пішов з нею на мученицьку смерть. Я, вибачте, хто не знає, Теліга була розстріляна в Бабиному Яру. Так, так. Українська поетка. Так. Ну, ось коротко такі його заслуги. Може, ми ще не все і знаємо, бо ця людина повертається з непам'яті.
А ви ж не вперше його згадуєте. Там у вас була книжка діячів, ну, про діячів Січеславської просвіти 2002 року, якщо не помиляюсь. От там, це ви, виходить, понад 20 років займались дослідженням ось цієї людини. Так. Я не можу сказати, що я день у день цим займався, але мені пощастило. З'являється людина і каже, я прочитав статтю про Богуславського, я його правнук. Ага. Розумієте? І ну, такі зустрічі мені доля дарувала. Це виявився кандидат наук Сергій Ростиславович Ільїн. І у них з братом, брат ну, живе в Криму, вони виїхали, коли все було гаразд, 30 років назад, брат виїхав двоюрідний, то вони мають альбом там у Севастополі, фотоальбом. І отже, пощастило нам це видання збагатити фотографіями сімейними. Але Сергій Ростиславович, коли я до нього звернувся, ви мені доповните щось з того, що я написав, він сказав, основне, що я знаю про нього, це з вашої книжки. Розумієте? Тобто, ну, до речі, це типове, на жаль, явище, коли дітей оберігали від зайвої інформації, і вони були в цьому незнанні. А зараз нам доводиться, як я завжди цитую Уласа Самчука, який сказав про українців, що ми сперечаємося, де і коли народився Олександр Олесь, наче це було в часи слова у полку Ігоревім. Розумієте? Ну, це наслідки нашої попередньої бездержавності. А скажіть, будь ласка, от мене, ви сказали, що навіть його нащадок дізнався про якісь деталі про цю людину з вашої книжки. Мене завжди цікавило і дуже дивувало, а де ви знаходите цю інформацію? По-перше, ну, будемо відверті, на широкий загал просто імена навіть цих людей мало кому що говорять, хоча у нас вулиця вже названа, про це ще поговоримо. Але де ви знаходите про них інформацію? Це якісь архіви, ну, це листу, це документи, от, де? Ну, це, мені здається, якщо ми говоримо про те, що людина працювала і в тодішньому Катеринославі, і на Кубані, ну це ж потрібно і там, і звідтіля, де це, і як це шукати, о, господи. Ви праві, інформації обмаль, але вона є. І коли ти починаєш, то перед тобою просто, здається, ніяких джерел. Але потім ти занурюєшся в архіви, занурюєшся в періодику. Не можна легковажити, періодика, звичайно, дає багато. От, інтернет дає підказки, інколи він тебе поведе не в той бік, але там також знаходяться. Ну і потім я в даному випадку, я хотів би теплим словом згадати нашого сучасника Ярослава Матросова. Це онук Івана Труби. А Іван Труба, який був губернським комісаром освіти і теж просвітянином, вони товаришували з Богуславським. У них були оселі поряд. І от Ярослав Миколайович, він такий підпільник, він теж прочитав книжку Чабана і вирішив поїхати в Севастополь. Він застав онучку в живих, яка померла в 2009 році. Тобто це покоління ще володіло інформацією. І спасибі йому, він деякі документи перефотографував своєчасно, тобто це було 15 років тому, а кожен рік на вагу золота. І він теж оприлюднив свій нарис, правда, він загубився у його книжці про Івана Рудичева, іншого нашого земляка. Ну, ось так, з абсолютно різних джерел ми черпали інформацію. Причому, ви знаєте, ви питаєте, і питання це таке об'єднання, з одного боку, я можу сказати, що часом я не розумію, де береться ця інформація, як вона виникає, але вона прийде. Це я вже переконався. І друге, теж незбагненне, тільки я віддаю рукопис у видавництво і думаю, ну все, вже він мені не належить. От тоді починає теж надходити інформація, і там ці працівники друкарні починають стогнати, ну вони вже мене знають, що це все перекроюється, зростає на третину, в половину, розумієте? І це для мене незбагненно. От чому це так відбувається на фініші, щось починає сипатись додаткове, дивовижно. Ну, це на рівні якоїсь магії, хоча ми в магію не віримо, але якась от аура притягує інформацію, а інформація – це цілком матеріальна річ. Так, ви
тому. А я просто з захопленням тримав в руках цю книжку, до речі, не першу вашу. Тримайте, от просто, ну, от, знаєте, коли книжка – це книжка, коли її приємно взяти, коли запах у неї от такий, коли ілюстрації чудові, ну і взагалі, наскільки прекрасна типографська робота, от як вам це вдалося? Тому що, ну, мало таки екземплярів от такої якості можна взяти в руки. Дякую. Я хочу подякувати видавництву «Ліра», директору видавництва «Ліра» Оксані Олександрівні Нечай. Ми з ними співробітничаємо уже не перший раз, і донька її, Олександра Нечай, вона талановитий дизайнер і верстальник. От вона якраз терпить усі мої знущання, коли я зайве, значить, перекрою книжку. Але потім результат такий, ну, який ми результат маємо. Настільки класний, що от просто також я хочу, найкращі компліменти вашому творчому колективу. Також я хочу подякувати нашому Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького і виконувачеві обов'язків директора пана Вістаріку. Вони надали мені фотографії, ми звернулися до них з проханням, фото бандуристів, кобзарів, лірників, скрипалів, те, що в них є у фондах із колекції Дмитра Івановича Яворницького. Вони нам це надали, і це теж прикрасило наш такий фоторяд. А дивіться, Микола Петровичу, от якщо говорити про вашу діяльність, я не побоюсь цього слова, місію, ви відкриваєте українськість нашого міста. Тому що все от Єкатеринослав, Новоросія, основала Єкатерина, оце все просто розмивається і розбивається просто от такі видання, про яких я не знаю, скільки вже імен ви відкрили, їх десятки, якщо не сотні. І цими іменами ще й вулиці називають, очевидно ж, завдяки нам. Тому що оцих от людей ви просто із забуття до нас приносите. Я знову ж таки не знаю, як ви це робите, але якщо говорити про Микола Богославський, він же ж в нашій топоніміці вже є. Є. Вулиця, на жаль, не в центрі міста, а десь там в районі проспекту Металургів, але все-таки ця вулиця з'явилася, і слава Богу. От, а так само на околиці Києва є вулиця Миколи Богославського. Ось два міста в Україні, які мають. Я думаю, і в Харкові мала б з'явитися, бо з Харковом він теж пов'язаний. В Краснодоні. Обов'язково, Краснодарі, вибачте, обов'язково з'явиться вулиця Миколи Богославського. І в Курську, де виростали його діти. А, ну так слухайте. Ми розширюємо кордони і не лише в переносному, в прямому сенсі. А якщо говорити про його нащадків, та у нього ж дружина була вчителькою, яка доля? І взагалі от це друга дружина. Перша дружина народила йому двох дітей, хлопчика і дівчинку. І якраз ці діти і виростали на Курщині, бо там, очевидно, були землі тещі Миколи Богославського. Вдруге він вирішив одружитися з Вірою, яка стане Богославською, яка була гувернанткою в цій родині і мала педагогічну освіту. Але теща там мала якісь заперечення, тому діти залишилися при бабусі певний час, а вони переїздять 1890 року до Катеринослава. І от до своєї смерті в 36-му році, по суті, понад 40 років він прожив тут. Його дружина Віра також працювала по залізничному відомству в початковій школі залізничній в районі вокзалу. В 1896 році у них тут народилася донька Надія, яка теж стала педагогом. От. І от надійні нащадки живуть в Дніпрі і в Севастополі. А от як так трапляється, Миколо Петровичу, що
От свого часу людина, ну, мега відома. Там Євген Чекаленко, про нього писав, ну, роль Євгена Чекаленка в українській культурі там кінця 19 та 20 століття, це неймовірно. От як в бандуристській спільноті він безумовно відомий. Як стається так, що про цих людей от втрачається на в певний момент історична пам'ять? І потім вам доводиться їх з ними нас заново знайомити. Ну, ми вже торкалися цієї теми. Це, по-перше, наслідок бездержавності. Всі вони мали тавро українських буржуазних націоналістів. Ага. Білі плями оточували нас з усебіч. В нашій книжці новизна та, що у Вікіпедії досі висить застаріла інформація, нібито Богуславський за якимись переказами, чутками був закатований в краснодарській тюрмі. Це не підтвердилося нашими пошуками. Ми знайшли абсолютно архівний документ, акт про його смерть 1936 року в місті Дніпрі, де він помер у віці 80 років. Довідку отримав його зять і похований. Він був, до речі, неподалік на тому кладовищі, де похований Дмитро Іванович Яворницький. І там лишилася нині тільки одна могилка академіка Писаржевського. І це відомий сквер Писаржевського. Ось там останки бандурного батька. Можливо, і там варто було б зробити щось меморіальне на честь цієї людини. Де, до речі, залишились і останки Серафими Яворницької, дружини Дмитра Івановича. Ну, ось така інформація. А скажіть, будь ласка, якщо людина настільки відома, якщо людина долучалась до розвитку української культури не лише тут у Дніпрі, а й там на Кубані, чи можливо, не знаю, якийсь творчий конкурс, творчу премію імені цієї людини. І от, чи є у вас такі, ну, думки? Якби це був якийсь творчий конкурс, то це був би конкурс про що? І як би ви його бачили? Я думаю, що це теж в такому конкурсі могла бути ідея юних талантів, козачат. Бо це якраз була б спадкоємність від Миколи Олексійовича, який виховував таких козачат в Краснодарі, які зберегли до кінця днів своїх подяку йому, бо він справді був батько, опікувався ними, робив їм подарунки і пробудив їхнє українське «я». Якщо для нас це все дороге, то ми мали б увічнити його ім'я теж у назві чи конкурсу, чи премії. Я думаю, книжка потрапить на очі і працівникам культури, і очільникам культури. І ми матимемо якусь форму вшанування цієї людини. А от дивіться, якщо я... Ну, персонажі ваших досліджень і герої ваших досліджень, про яких потім виходять отакі от книжки, це діячі там кінця 19-го, початку 20-го століття в основному. І їх так багато, і вони, ну, вони ще якось Богуславські, Яворницькі, ровесники, якщо я не помиляюсь, от, символічно, да? А вони були знайомі чи якось? Так. У нас немає, на жаль, абсолютно прямих доказів цього, але непрямі є. Ну, неможливо, щоб такі люди не були. Я, з вашого дозволу, покажу фотографію. Оця фотографія, яка не вмістилася на обкладинці, бо вона ж широка, виявилося, що ця фотографія, її... Ну, примірник, зберігається у фондах Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. Це одна із знахідок цієї книжки, бо ми не знали про це, і ми помістили її уже от в такому вигляді. Так, на жаль, сам Богуславський виявився посередині, трошки ріжеться, але ми хотіли дати її максимально збільшеною. І найцінніше – це те, що ця книжка має
підписи. І ось тут зазначені всі люди, зображені на фотографії. І тут у нас і рука Богуславського, і рука Яворницького. Ух ти! Розумієте? Тобто Богуславський подарував це фото Яворницькому, а Яворницький додав там від себе кілька слів. Тобто оця фотографія нам свідчить про їхні зв'язки. Інших, на жаль, свідчень ми не маємо. Але, почекайте, якщо в 905 році вони увійшли до складу однієї ради Катеринославського товариства «Просвіта», то про що ми можемо говорити? Вони отак зустрічались, як ми з вами на регулярних засіданнях керівництва нашої просвітньої організації. Як цікаво, тут основний текст написаний однією рукою, а потім дописував вже. Трошки Яворницького, ви бачите. Ось є знахідки в цій книжці абсолютно цінні, я вважаю. Так от, дивіться, хоча Яворницький, який був в гостях у всіх у цьому місті, у якого у самого були в гостях, гостювали теж всі, і не лише з цього міста. І бандуристи ж постійно гостювали. Як там могло обійтися без... Вони взаємно впливали одне на одного. Так от, продовжуючи попереднє питання, яке ви так яскраво проілюстрували оцим досі невідомим контактом двох великих визначних людей, от як ви думаєте, оцей міф про, знову ж таки, Єкатеринославу, ставали Єкатериною, оце, а тут виявляється ціла плеяда людей. І людей, сьогодні ми сказали, що це така місцева еліта, да? І вони ґрунтуються, об'єднуються і роблять якісь спільні проекти на основі ідей українства. Так де ж оте там Єкатеринслав, руський город і все таке, якщо от, десятки таких людей, і про котрих є про що писати і писати от книжки? Для нас з вами це речі очевидні. Тут нема з чим сперечатися. Справді, це покоління просто поштучно цінне для нас. І кожне заслуговує на книжку. Про Івана Рудичева Ярослав Матросов написав, хоча ми чекаємо від нього книжку про Івана Трубу, його діда, а його теж змиває трошки в сторону. І про Трубу потрібна книжка, і про Василя Біднова. Все це яскраві постаті, не містечкові. Вони, їх час покликав, і вони стали постатями загальнонаціональними. Ісак Мазепа, та Боже мій, Панас Феденко. Тут просто сиплеться десятками. А буває таке, Микола Іванович, що ви от починаєте якусь одну тему досліджувати, а потім щось зачепило і пішло кудись у бік, а потім ще десь? Ви так посміхаєтеся? Ви як у воду дивитеся, на жаль, так буває. Я ж фрілансер, я людина вільна, я не пишу дисертацію і прикутий до неї залізними ланцями якимись. Тому це часто так буває. І, може, це неправильно, але у мене в розробці паралельно кілька тем, і вони рухаються, і часом живуть своїм життям. І я до них повертаюся і думаю, Боже мій, а я ж про це написав 20 років назад, а зараз цю постать хтось відкриває. Слава Богу. Але ж в цьому теж це природна спадкоємність. Ми стоїмо на плечах у наших попередників, на наші плечі збираються інші люди. Все нормально. А як сталося, Миколу Петровичу, що ви от прикипіли до цього покоління? От я знаю вас скільки років, мені здається, що ви завжди цим займались. А ви пам'ятаєте той момент, коли щось відбулось і ви почали? Я вам хочу зізнатися, що я займався наступним поколінням. У мене було розстріляне відродження 20-30-х років, таланти, які дала українська революція. А потім вони були знищені більшовиками. Але в продовження попередньої тези,
Це покоління виросло з попереднього, ви розумієте, і той же Валеріан Підмогильний, і Домонтович. Вони теж не могли, ясно, що вони в чомусь там звинувачували для них застарілих певними підходами, там Яворницького чи Кащенка, для них якась була просвітянщина. Але все одно вони вклали, одні вклали в наступне покоління. І тому я, а коли я кинувся, а там повна темрява серед попередників. Чим Ілько Вирва відрізняється від Євгена Вирового? Це абсолютно було незрозуміло, тільки прізвища схожі. І там особистість Суперова, і друга, ви розумієте? І мене затягло в діячів просвіти. Ну, і я зрозумів, що мені вистачить їх на все життя. Щось мені підказує Миколу Петровичу, що ми ще не про всіх знаємо, і ви не про всіх ще написали. Ну, я не люблю цього питання, це ваші творчі плани і все таке, але якщо ви говорите, що ви одночасно знаходитесь там в кількох дискурсах і на кожному цьому напрямку чиєсь прізвище, або, можливо, чиясь сім'я, от про кого, як ви вважаєте, от, актуально було б ще сьогодні, тому що зв'язок Дніпра і Кубані, зокрема через оцю от людину, через Богуславського, це настільки класно сьогодні от увійшло просто в сучасний дискурс, що... Ви подивіться, у нас же в цій книжці наводяться вірші поета Жарка, які якраз присвячені водам Дніпра і Кубані. Розумієте, люди про це думали. Ось цей вірш «Хвилі», присвячений Богуславському. Ви розумієте, це якраз про цю єдність. А нас після того 100 років роз'єднували. І я люблю кубанський козачий хор, але коли я слухаю його репертуар, там якось дивовижно поєднуються чудові українські пісні з накиненими неукраїнськими. Ви розумієте? І ти розумієш, що їх... що їм репертуар силоміць накидають. От. Ну, це в продовження теми. Так я зачитаю, якщо ви мені так, здається, натякнули. Поет Яків Жарко, і тут я вперше бачу цей вірш, але я вже відчуваю, що тут дуже українська народна пісня от просто з нього, хоча це авторський текст, і він присвячений дійсно Миколі Богуславському. На хвилях Дніпрових колись то гойдались, пливли і по гирлах Дніпра пробирались, в широке море страшні козаки, де вільно носились, мов білі чайки, де вільно й носились на хвилях кипучих, вітрів не лякались, грізно ревучих, боролися, бились за рідний свій край, за віру, за січ, за степи, за свій рай. Усе те минулось, нащадки ж понині живуть по Дніпра скрізь широкі долини, живуть на Кубані і на хвилях її, гойдають думки незабутні свої, о хвилі Дніпрові, о хвилі славутні, о хвилі кубанські, о хвилі могутні, ви злились докупи і славу родини шануйте, кохайте на щастя в країни». Автор, Яків Жарко, помер в 1933 році. Ви бачите? Ще одна постать абсолютно існує на маргінесах і забута. І от знаєте, кожний поетичний текст, він народжує якусь ауру. Так. І от просто тут бачиться єднання Дніпра і Кубані, ну, річок мається так, на увазі. Так. Ну, хоча і Дніпра і Кубані і в географічному сенсі. Слухайте, які класні речі ви відкриваєте, Микола Петровичу, просто респект вам і неймовірні слова пошани. Дякую. Це те, що, про що сьогодні потрібно говорити, про зв'язок, по-перше, географічний зв'язок, ну він очевидний, а ще і зв'язок епох, от ви згадали про покоління там 20-30-х років, в основному розстріляних, ці люди, ну хто не дожив, хоча Яворницький, ну просто пощастило. Помер, хоча пощастило, чи не пощастило тут. Він би ще трошки і своєю смертю він би не помер. А от як достукатись до сучасного покоління? Ну, не кожен із школярів візьме, хоча очевидно, що будуть в бібліотеках ці книжки, це зрозуміло, але ну, от ви просто відкрили на потрібній сторінці оцей поетичний текст, і мене все, мене понесло. Як зробити так, щоб школяр або ну, будь-яка сучасна людина от щось відкрила, побачила і щось відчула таке, що, ну, що от щойно відчув я?
Питання глобальне, у мене нема на нього відповіді. Я, коли дивлюся на 11-річних дітей, які цілий день сидять смартфонами, і ігри, і все інше, я не знаю, як на них впливати. Це питання до педагогів. Все-таки я не можу бути всезнайкою і мати відповіді на всі ваші запитання. У мене скромна місія. Я збираю матеріал для книжок. Микола Петрович, ви потрібні у смартфонах. Якщо працівники типографії там трошки скиглять від вашої активної діяльності, то, я думаю, треба переходити в якісь сучасні технології. І нехай айтішники теж скиглять від того, що прийшов Микола Петрович і просуває ось такий неймовірно класний продукт. Чогось ми будемо ще чекати від вас найближчим часом? Наступного року у нас ювілей Дмитра Івановича Яворницького. Він народився 1855-му, значить 170 років від дня народження. Мені хотілося б видати доповненим виданням, воно у мене виходило першим і другим, сучасники про Яворницького. За той час, останнє видання було в Києві в 2007 році, назбиралися нові тексти і хотілося б до ювілею Дмитра Івановича підготувати доповнене, виправлене видання спогадів про Дмитра Івановича Яворницького. Це все, що я вам можу сказати. Добре. А дивіться, яка цікава штука історія і її дослідження. Здавалось би, фігура Яворницького вже настільки досліджена, а все одно відкриваються якісь нові речі. А з іншого боку, оці люди, про яких ми, широкий загалом, у всякому разі, майже нічого не знає або нічого не знає, теж потребують дослідження і теж відкриваються якісь нові і глибини, і вершини, і білі плями. Роботи багато, а ратаїв малувато ще. Для цього потрібен, безумовно, системний підхід. Ви ж то, ентузіаст, аматор, я якось так. От стояв би за вами там інститут дослідження історії Дніпра. Оце була б. Я все одно робота. Дякую Богові, бо знаходяться благодійники, які мені допомагають видавати книжки останні. До речі, і як знаходились такі ж люди, про Євгена Чекаленка ми згадували, котрі допомагали отим людям. Так. Бачите, як спадковість простежується від вже понад століття, або там півтора, умовно кажучи, століття. Це чудова наша традиція. Все-таки підтримує свій до свого по своє. Да. Шановні наші глядачі, серед вас, безумовно, знайдуться люди, які свій до свого по своє, тому контакти Миколи Івановича у нас є. Вибачте, Миколи Петрович, та що ж таке це? Я вже зрозумів, це тому, що Дмитро Іванович Яворницький, Микола Сенсе, засіло в голові. Микола Петрович Чабан, хоча я здивуюсь, якщо в Дніпрі його хтось не знає. Але я думаю, що допомагати і сприяти отакій діяльності, отаким чудовим виданням, я думаю, той, хто може, той може докладатись. Тому що, безумовно, головні наші всі донати, вся волонтерська діяльність – це сьогодні Збройні Сили України. Але після нашої перемоги нам же ж потрібно оце. Нам воно зараз вже потрібно, тому що те, що зробив Микола Петрович Прокубань, можливо, вас ще чекає додатковий тираж. Будемо на це сподіватися. Але просто сприяти вашій дослідницькій, знову ж таки, не побоюсь цього слова, місії, це добре, що такі люди знаходяться, і нехай ще знаходяться, тому що це про наше майбутнє. І я, знаєте, Микола Петровичу, щось мені підказує, що не буває порожнин. І те, що ми з вами говорили про там покоління умовних сьогоднішніх, про смартфонне покоління, і до них це дійде, і через якісь нові технології, нові форми, і до них все одно, тому що кожен розум, кожна душа прагне якихось от таких відкриттів, і це потрібно людям. Інакше для кого ми працюємо? Тому що рано чи пізно кожна людина, вона починає шукати, хто я, звідкіля я, де я, де це почалось і куди йти. А от тут це все потрібно шукати. Тому, Микола Петровичу, надзвичайно вам за це вдячний. Дякую. Запрошуємо вас при нагоді
Там, я просто певен, що ми ще з вами не один раз будемо бачитись, і я сподіваюся потримати в руках ще ваші нові. От, ні, ну, типографія просто. Передавайте абсолютно щирі компліменти, захоплення, тому що це ті книжки, які потрібно мати. Дякую. І читати. Дякую. Дякую, Дмитро, Миколу Петровичу, ще обов'язково побачимося. І свята ми вас. Дякую, взаємно. Да. Шановні, вас також вітаю із сьогоднішнім Днем Державного Прапора, із завтрашнім Днем Незалежності. Знаєте, народжують щось в душі ці свята. І от завдяки таким людям, як Микола Петрович, ми маємо... Ще раз продемонструю, тому що це по-перше, це просто красиво. А по-друге, це те, що відкриває якийсь ґрунт, де можна шукати щось потрібне. Це в пошуках того, хто я, де я, що я, серед кого я і куди ми всі йдемо. Оце те, що дає і для душі, і для розуму, і для серця. За що ми вдячні от авторам таких видань. Обов'язково з вами побачимось. Гарних вам свят. Нехай їх ніхто і ніщо нам не зіпсує. Ну, а якщо зіпсує, то відповідь буде гідною. Обов'язково побачимось. Слава Україні!